Селі Рівне на Кіровоградщині комунальники звозять нечистоти практично в центр населеного пункту. І це попри те, що тамтешня очисна станція не працює вже кілька років. Усі подробиці з'ясовувала Олена Бринза. Очисна станція у центрі села Рівне вже більш як 10 років не працює. Однак комунальники регулярно зливають сюди нечистоти. Вже за 30 метрів житлові будинки, люди обурені. Багато років вже, тут вже все нічого не працює. Очищення стічних вод не проводиться, але приїжджає машина і просто зливає сюди бочки з фекаліями. Тут живуть люди. Селяни не раз зверталися зі скаргами до влади. Получається, що наша сільська рада відправляє до комунхоза. Комунхоз відправляє назад сільську раду. Потім вони між собою, коли хочеш зібрати людей, вирішити це питання, вони на це не йдуть. Порушення санітарних норм зафіксували й екологи. Не мають права. Це закрита територія, зливати не мають права. Все зафіксовано і надано припис по усуненню недоліків, провести все відповідно до чинного законодавства. Дані чіткі споруди не експлуатуються. Надано буде припис сільській раді, щодо вирішення питання про закриття очисних і будування нових капітальних очисних споруд. Однак сільська рада закриває очі на те, що комунальники незаконно зливають нечистоти. У нас другого місця, куди виливати стоки, немає. Я ще раз кажу, другого місця, куди виливати стоки, в нас немає. Виливаємо ми їх туди, але це є порушення. І за це, яке може нас наказати. Аби відновити роботу станції, потрібно майже 3 мільйони гривень. Гроші вже кілька років просять в області, однак безрезультатно. Нам будемо говорити, сказали, що грошей немає і поки не ждіть. Значить, що ми робимо? Ми робимо по-новому, вже це ми просили на 18 рік, ми просимо у... В листопаді, ось дивіться, 21.11.18 року, по-новому, через подавачем цього запиту є районна державна адміністрація, ми не маємо права, коли ми вже будемо об'єднані, тоді ми матимемо право згідно положення. Ми просимо 5 грошей, вже на 19 рік. Ну, відповіді нам не надійшло. За кілька місяців екологи проведуть повторну перевірку. Якщо ситуація не зміниться, посадовцям загрожує штраф, а в подальшому і кримінальна відповідальність. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.